Мої щирі вітання глядачам телеканалу «Чернівці». У студії Анастасія Кукуячук і ця програма «Вибори-2019». Сьогодні в моїй студії буде кандидат в народні депутати України по 204-му мажоритарному округу Максим Юрійович Бурбак. Вітаю. Вітаю. Отже, я хотіла би розпочати нашу розмову із вашої нещодавної заяви з трибуни парламенту. Ви наголосили на тому, що двоє кандидатів по тому ж округу, по якому ви балотуєтесь, мають румунське громадянство. Як це вдалося вияснити і чи не мало би, власне, СБУ цим займатися? Дякую за запитання, але я би хотів почати з іншої теми. Вибори виборами. Я щойно повернувся з 204-го виборчого округу, де перебував на Кельменеччині. На місці, де два дні тому прийшов ураган, буревій, вчора був в Хотині, то можна сказати, ситуація дуже напружена. Було повалено 24 опори високовольтних ліній електропередач. І вчора ми займалися тим, що вирішували питання доставки цих опор з Стрия Львівської області. Ну, залучив всі свої знайомства, які ще лишилися з Міністерства інфраструктури. Терміново розробляється дозвільну документацію для того, щоб ми могли їх привезти. Адже Хотині треба піднімати воду для цього міста, треба підключити електропостачання. Окреме питання – це будівлі в селах Хотинської та Рукшинської ОТГ, там, де було знесено дахи, шифер треба людям роздавати. І влада повинна зараз підключатися, і дуже оперативно підключилися. В Кельменеччині окремим питанням стоїть те, що треба відшкодувати збитки, нанесені полям. Угу. У селян в садах було знищено врожай, знищення посіву ячменю, сої. І це великі збитки. І тому гадаю, що після того, як оперативно будуть підраховані збитки, я особисто звернусь до уряду, до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з тим, щоб з резервного фонду було виділено кошти, і ми допомогли нашим мешканцям. Про яку суму йдеться? Ще підраховують. Зокрема, у Рукшинській громаді 38 будівель залишилися без даху. У Хотинській громаді ми вчора були в школі, де частково було пошкоджено дах школи. Тобто треба терміново виділяти гроші для того, щоб оперативно ліквідувати всі наслідки стихії. І дуже важливим питанням є відшкодування і чи допомога нашим селянам за вже втрачений фактично врожай. А тепер повернемося до виборів. Небайдужі активісти надали мені інформацію стосовно двох кандидатів по 204-му виборчому округу. Це кандидат від партії «Слуга народу» Валерій Божик і самовисуванець Анатолій Паленічук стосовно того, що в них є громадянство іншої держави, громадянство Румунії. Ось картка облікова Валерія Божика, ось сертифікат про громадянство Валерія Божика, ось картка облікова Анатолія Паленічука, ось копія паспорта громадянина Румунії Анатолія Паленічука. Я це все оприлюднив з трибуни парламенту, звернувся і до СБУ, Національної поліції, з тим, щоб вони перевірили вказану інформацію. І вважаю, що політична приналежність до партії «Слуги народу» не завадить провести відкрите, публічне, неупереджене розслідування даних інформацій. Окремо звернувся до Центральної виборчої комісії з тим, щоб вони надали юридичну оцінку вказаним фактом. Я завжди публічно заявляв, це моя чітка позиція, що державні службовці, народні депутати, судді не мають права мати подвійне громадянство. Всі інші питання наших громадян, які мають подвійне громадянство, повинні бути врегульовані чинним законодавством. Але люди, які приносили присягу народу України, не мають права мати подвійне громадянство. Це є порушення чинної конституції і законів України, особливо кандидати в депутатів. І знаєте що? Нові обличчя, а звички і методи старі. І тому переконаний, що громадськість повинна дізнатися правду про цих висуванців. Ну, якщо я не помиляюсь, то Анатолій Паленічук виставив скан свого звернення в румунське консульство, але чомусь воно датовано 21 червня, якщо я не помиляюсь. Ну, і пан Валерій Божик виставив також
скан свого звернення датованим 3 червня, коли вони ще не були навіть кандидатами. І там написано, що кандидати, зараз боротьба, фейкові якісь звернення. Шановні колеги, маленька брехня породжує велику брехню. Не починайте з маленької брехні. Не вводьте в оману мешканців нашого краю, по-перше. По-друге, я вважаю, що це загроза і нашій національній безпеці, коли в парламенті будуть присутні люди, які мають подвійне громадянство. Хочу, до речі, нагадати, що вже ще в цьому скликанні, 8-му скликанні Верховної Ради, було позбавлено депутата повноважень за те, що він мав подвійне громадянство. Ну, зараз в мережі з'явилося, не знаю, теж скани нібито вашого румунського паспорту і дуже активно поширюється. Перепрошую, я звернувся до пана Валерія Божика з тим, що ми можемо разом піти в консульство Румунії, яке розташоване в місті Чернівці, і подати заяву. Разом. Консульство? Так консульство. Вперед. Я готовий подавати в будь-яке. Мені там ж приписують різне громадянство. Все, що завгодно. Шановні, я готовий подати в будь-яку консульську посольську установу України, іноземної держави, звернення щодо надання відомостей про наявність в мене другого громадянства. Я пишаюся, що в мене є єдине громадянство громадянина України. Зрозуміло. Давайте перейдемо трошечки до більш глобальних речей, так, до реформ, особливо медична. У нас склалася така ситуація, що сформовано 3 госпітальних округи, але госпітальну раду таки не затвердили. Хто саботує, власне, ці рішення? І для кого це можливо? Ці рішення саботуються місцевими політиканами, які навіть не усвідомлюють, що це таке госпітальний округ, і хочуть просто собі там місця підготувати. Вважаю, що це було нашою перемогою, коли ми спромоглися сформувати в Чернівецькій області 3 госпітальних округи. Хочу нагадати, що попередньо в області передбачалося 2 госпітальних округи. Один з центром в Сторожинці, другий з центром в Хотині. І Чернівці, які мають Буковинський національний медичний університет, які мають понад 18 лікарень, не було б центром госпітального округу. Я вважаю, що це була велика помилка. І тому я зробив все для того, щоб в Чернівецькій області було 3 госпітальних округи. Як і роблю все для того, щоб в Чернівецькій області успішно впроваджувалася реформа по децентралізації влади. І останнім часом ми було прикро почути, а мешканці Кельменецького району, звідки я щойно повернувся, обурені висловленням голови Сокирянської районної ради. Він це зробив публічно, на камери, потім заперечив. Те, що Сокирянська районна рада обговорювала питання приєднання Кельменецького району до Сокирянського району, ба навіть з центром у Новодністровську. І коли кандидат також по 204-му виборчому округу Василь Козак в підкамери, я це оприлюднив на Фейсбуці, розкаже, що Кельменецька, що з ними буде? Будуть їхати, куди скажуть. Потім говорить, що центр повинен бути в Новодністровську, то, по-перше, Кельменецький район сам вирішить, як їм впроваджувати реформу, як об'єднуватись в громади в Кельменецькому районі. А сокирянцям я хочу сказати, а що ж тоді пан Козак робив 3 останніх роки, коли розказував, що повинна бути сокирянська громада з центром сокирян? Він вас знову зрадив, перенісши центр в Новодністровськ. Тому переконаний, що мешканці Кельменецького району гідно оцінять такі висловлення, розуміючи, що Козак, який одноосібно володарював в Сокирянському районі понад 15 років, тепер хоче загарбати ще й Кельменеччину під себе. Цього вони не допустять. І я би порадив всім представникам аграрної партії і кандидатам від аграрної партії поїхати в маленькі села на Кельменеччині. Вони дуже багато почують про себе, про аграрну партію і все, що вони зробили, аграрії, для того, щоб в Кельменецькому районі, увага, це єдиний район Чернівецької області, який не має жодної громади, і за того, що представники аграрних баронів цю реформу гальмували в Кельменецькому районі, повз район пройшло понад 100 мільйонів гривень, які вони могли витратити на дороги, на освітлення вулиць, на ремонти садочків, шкіл, на все те, що потрібно Кельменецькому району, як і кожному району в нашій області.
Перейдемо одразу до вашої передвиборчої програми. Один з пунктів звучить так – створення нових робочих місць із гідним соціальним пакетом. Як це буде втілюватися в життя? Ну, 204-й виборчий округ, він же аграрний. І треба розуміти, що великих промислових підприємств там не передбачається. Поки що. Поки не з'являться реальні інвестори. І, до речі, це була моя ініціатива, яку підтримала Новодністровська міська рада. І в Новодністровську це перше місто в Чернівецькій області, якому створюємо індустріальний парк. Отам будуть базуватися підприємства. І це створить нові робочі місця в Новодністровській. До речі, це допоможе пройти період і працевлаштувати всіх бажаючих після того, як будівництво ГАЕС врешті-решт завершиться. А щодо створення робочих місць, я вважаю, що нам треба відроджувати переробну галузь в сфері АПК. І це дасть додаткові можливості для працевлаштування. По-друге, це наповнить місцеві бюджети. І по-третє, знаєте що, я хотів би, щоб ми не пишалися, що ми експортуємо багато зерна. А я хочу, щоб ми пишалися, що ми експортуємо борошно. Хотів би, щоб ми пишали, не продавали за мізерну ціну в період врожаю черешню, яблука, а щоб ми могли ставити лінії шокової заморозки і зберігати, і вже торгувати ними, коли ціна вже росте. Тобто, а як заманити інвестора? Знаєте що, ми прийняли в першому читанні закон України про сприяння сільській кооперації. Я є прихильником того, що всім нашим фермерським господарствам, приватним господарствам треба об'єднатися в обслуговуючі кооперативи для того, щоб об'єднувати зусилля і фінанси для створення підприємств переробки. Це врятує нашу галузь АПК. І ба більше, держава суттєво допомагає в цьому процесі. Зокрема, за моєю ініціативою в бюджеті цього року було передбачено понад 200 мільйонів гривень на допомогу нашим садівникам. А тепер маленький цікавий факт. В минулому році вартість яблук для переробки знизилась в 10 разів і складала 70 копійок. Я особисто звернувся до антимонопольного комітету, щоб вони розслідували факти можливої картельної змови переробників, які суттєво знизили ціну закупівельну на яблука, при тому, що концентрат у світі не впав в ціні так суттєво. Тому те, що було передбачено в бюджеті, це є. Але тепер хотів би вам повідомити цікавий факт, що за 3 роки після Революції Гідності підприємства, пов'язані з кандидатом по 204-му виборчому округу Василем Козаком, який, в засновниках яких є його дружина, отримали допомоги від держави на суму понад 30 мільйонів гривень. Тобто, ті, які втратили в минулому році, понесли великі втрати. Це малі фермерські господарства, приватні господарства, вони цю допомогу очікують, натомість представники влади, які зараз рвуться до Верховної Ради, користуються цією допомогою в досить великих сумах. Після цього, звісно, можна йти в депутат. Давайте задіємо ще одне таке питання, дуже болюче для нашого регіону – трудова міграція. Власне, у вас є теж пункт в вашій програмі передвиборчій, і звучить він так, щоб кожен громадянин України відчував себе потрібним вдома. Ну і багато галасу наробило, якби, спроба оподаткувати наших До речі, це дуже важливе питання. Я обіймаюся цією проблемою понад рік. Я голова міжфракційного депутатського об'єднання «Зовнішня трудова міграція». Я об'їздив майже всі місця, де компактно проживають і наша діаспора, і наші трудові мігранти, як у нас їх називають заробітчани, але би так не хотів говорити, трудові мігранти. І головною тезою мого законопроекту, який зареєстрував минулого пленарного тижня, який називається щодо внесення змін в деякі законодавчі акти по захисту прав трудових мігрантів, основна теза – держава не має жодного права засіхати на ті гроші, які пересилають наші трудові мігранти з-за кордону. Вони тяжко там працюють. Вони заробляють ті гроші для того, щоб погасити свої борги, щоб годувати свої сім'ї, деколи, щоб заплатити високі тарифи. І коли вони пересилають сюди ці гроші, держава не має ні морального, ніякого іншого права їх оподатковувати. Крапка. Це повинно бути чітко зафіксовано в законі. По-друге, ми повинні зробити все, щоб стимулювати їх неповернення додому. І коли це повернення додому буде, щоб люди опинилися соціальним захистом. Адже зараз вони працюють там,
сплачують податки в місцеві бюджети, угу. А коли повернуться і вже буде час виходити на пенсію, у них не буде пенсійного стажу. Так. Це треба також вирішувати. Окрема тема – це соціальний захист дітей, які лишилися в Україні, які ростуть без батьків, бабусі, дідусі їх угу. навчають, і їх треба також соціальний захист робити. Також питання освітні. За кордоном наші діти вчаться, був в школах, в недільній школі, не в недільній, в звичайній школі угу. у Мадриді, де навчаються діти, отримують атестати українські, але вчителі працюють на волонтерських засадах. І те, що вони там викладають, їм не йде також в трудовий стаж. Тому угу. дуже великий пласт проблем, їх треба вирішувати, як і те, що я запропонував створити окремий орган в системі виконавчих органів державної влади, який буде опікуватися саме захистом прав трудових мігрантів. Адже наші трудові мігранти зараз є найбільшими інвесторами в економіку України. За даними Національного банку України, за минулий рік офіційно наші трудові мігранти переслали в Україну, перевели в Україну біля 11 мільярдів доларів. Хотів би порівняти. Ми зараз співпрацюємо з Міжнародним валютним фондом і надіємося на транш біля 3-3,5 мільярдів доларів, а тут наші громадяни, які виїхали на заробітки, пересилають додому 11 мільярдів, і ця сума буде рости. Вони також повинні бути захищені. Держава не має права жодним чином на це зазіхати. Це моя чітка позиція. Ще одне таке глобальне більш-менш питання. Ви обіцяєте зменшити ціну на авіаквитки, але нещодавно з'явилася в інтернеті інформація про те, що один з найбільших лоукостерів, Візеєр, відмовився відкривати офіс в Україні цього року, відтермінував це. У нас зникнуть, у нас не буде лоукостів. Не переживайте, лоукости будуть, тому що ми бачимо з кожним роком кількість українців, які подорожують авіаперельотами, збільшується. Угу. Це об'єктивна реальність, адже після безвізу всі охочі можуть собі подорожувати вільно Європою, пересуватися Європою, і вони використовують лоукост-компанії. Моя пропозиція була здешевлення квитків через зміни в податковий кодекс, угу. щоб пальне для літаків, яке імпортується, було позбавлено ПДВ. Угу. Це суттєво зменшить вартість перельоту. Ну, це дискусійне питання. Гадаю, що вже наступна Верховна Рада може зробити все для того, щоб перельоти дійсно були дешевими, як в Європі. Вони зараз не такі дешеві, але думаю, що наші громадяни повинні користатися послугами лоукост-компаній і отримувати на це найдешевші квитки. І так, коротко, що вам вдалося зробити за оці роки вашої каденції в восьмому скликанні? І, власне, що залишилось ще зробити на окрузі вашому? Проблем багато. Багато було зроблено, ще більше треба зробити. І головне, що вдалося зробити глобально, це те, що ми разом всі врятували нашу державу. Ми зробили все для того, щоб була стабілізована ситуація. Ми разом з громадськістю, з усіма, з волонтерами відродили українське військо, яке гідно відражає, дає відсіч російському агресору. Щодо округу, можемо сказати, що завдячуючи підтримці урядів і прем'єр-міністрів, нам з Миколою Трохимовичем Федоруком вдалося додатково залучити до бюджету Чернівецької області і бюджетів громад біля 2 мільярдів гривень. Угу. В кожному селі, в кожному населеному пункті є школи, ФАПи, які робилися. Наприклад, дорога Чернівці-Хотин. Угу. Зроблено. Дорога, стара дорога Чернівці-Заставна. Лишився маленький кусочок малому Кучерові, який буде зроблено, адже кошти є, проводяться тендерні процедури. Угу. Мені є про що звітувати. А саме головне, я говорю зараз під час зустрічі з виборцями, мені не соромно дивитися вам, адже я жодним чином не зрадив вас і жодним чином не давав пустих обіцянок і виконував те, що я зробив. І можу ще раз сказати і підтвердити, що я зроблю все, щоб вам не було соромно за мою роботу у Верховній Раді 9 скликання. Дякую вам гарно за розмову. Дякую. Отже, на цьому будемо закінчувати. Залишайтесь на телеканалі Чернівці.